Контрольно-товариської матчі Буковина Нива Тернопіль. Команда дуже доволі цікава. Кращий бомбардир цієї команди в минулому сезоні. Олександр Тимирівський, який сьогодні також у старті. На нього зараз перейде. Атака продовжує. Багато досвідчених гравців. Наш склад Буковини – брати Кузєві, це Віталій та Роман. До позиційної атаки. М'яч у захисників у 33-го номера Андрієва Сергія. Передача на 15-му. Чи вони приймаються в області? Дивлюся, що доволі непоганий газон підготовлений до сьогоднішнього матча. Велика дяка керівництву стадіону. Першого тайму позаду. Рахунок, нагадаю, 1-0 в дебюті гри. Направо Кучинський обігрує гравця. Не виходить в штрафний майданчик, однак тут в оточенні двох гравців. Пішов була передача в районі 10-метрової позначки. Виносять м'яч ігрового часу плюс компенсований час. Тобто десь в районі там 23-24 ноги пробив Кистенко, ну але не сильний цей був удар, тож, ну я думаю, що арбітр, тож, я думаю, що наразі, як на мене, команди награли на дві компенсовані хвилини, ну але скільки це визначить, звісно, лише арбітр сьогоднішнього матчу. Кисленко відіграв назад, пішла передача на Омельченка, тут Омельченко в боротьбі з захисником все ж таки не зумів перехопити м'яч в ігровому епізоді. Ну а Роман Герич зараз вводить м'яч в гру, 42-га хвилина.